В ефірі новини. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська. І Андрій Годований. Це також команда журналістів телеканалу ТВАЄ. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите. Символіка УПА вигнала народних депутатів з Верховної Ради. Фракції партії регіонів і КПУ у повному складі залишили сесійну залу на знак протесту. Опозиціонерів у Верховній Раді поменшало. Фракція «Батьківщина» виключила зі своїх лав двох депутатів. Європа дедалі більше сумнівається, чи варто в листопаді підписувати з Україною угоду про асоціацію. Про це на конференції у Києві заявив віце-президент Європарламенту. Додатковий вихідний нардепів. Засідання Верховної Ради сьогодні так і не розпочалося. Депутати від «Свободи» прийшли до сесійної зали з прапором УПА та банером з анонсом «Маршу свободи». Регіонали з комуністами на знак протесту вийшли із зали. Мовляв, колеги порушують закон, бо в Раді може бути лише державна символіка. І назвали такі дії опонентів провокацією. Натомість самі свободівці кажуть, відтепер щочетверга приноситимуть прапори УПА до парламентської зали, коли партія регіонів ухвалює грабіжницькі і лобістські закони. Після інциденту депутати до роботи так і не повернулися. Нагадаю, сьогодні у Верховній Раді мала відбутися година запитань до уряду. Зокрема, перед депутатами мала звітувати міністр соцполітики Наталя Королевська. Урядові крісла так і залишились порожніми. Якщо звернутися до Конституції і закону про регламент, то у нас чітко прописано, які символи повинні знаходитися в залі Верховної Ради, в державній установі. Це не офіс партії будь-якої, це не з'їзд якоїсь партії, це зала Верховної Ради. Партія регіонів і комуністи просто задемонстрували, що вони бояться тих кольорів, тих прапорів, українських національних героїв, як, знаєте, відьма святої води. Вони показали свої слабкі сторони і таким самим чином задемонстрували свою повну антиукраїнськість. Нагадаю, у понеділок лунали заяви опозиції про необхідність попрацювати в Раді 2 тижні поспіль. У провладній фракції це бажання не поділяли. Проте казали, подивимось, що встигнемо за цей тиждень. Щоб зробити пленарними додаткові дні, за відповідне рішення депутати мали проголосувати сьогодні. Але, як бачимо, не судилося. Опозиціонерів поменшало. Фракція «Батьківщина» виключила зі своїх лав двох депутатів – Андрія Павелка та Леоніда Сергієнка. Про це повідомив народний депутат Арсен Аваков. Сергієнка, за його словами, виключили за те, що узгоджував своє голосування з провладною партією, мотивуючи це особистими інтересами. Павелко ж опинився за межами фракції, бо його не сприймають як члена команди, стверджує Аваков. На уточнення журналіста ТВАЄ, чи не є причиною виключення Павелка його позиція щодо фронту змін, Арсен Аваков відповів заперечно. Нагадаю, Андрій Павелко нещодавно звернувся до Арсенія Яценюка з відкритим листом. У ньому він пропонує створити нову партію – правонаступницю фронту змін. Є розуміння, при якому подавляюча більшість фракцій не відчуває, що це член нашої команди. Це виражається в деяких діях, в деяких ситуаціях з голосуваннями. І головне – той внутренней позиции внутри фракции, которую занимает Павелко. И поэтому сегодня было предложено, что правильно и честнее определиться, ты работаешь по оппозиционной программе фракции «Батьківщина» или ты занимаешься другой политической деятельностью. Ратифікація угоди про асоціацію України з ЄС може відбутися у березні або квітні наступного року. Таке припущення висловив віце-президент Європарламенту Яцек Сарі-Вашубольський на міжнародній конференції у Києві. Він додав, що чимало країн Євросоюзу сьогодні мають сумніви щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Тож дипломати європейських країн наголосили на умовах, котрі влада України досі не виконала. Ми очікуємо, щоб в Україні були вільні і справедливі вибори, впроваджені законодавчі реформи та покладено край вибірковому законодавству. Не лише в окремих випадках, що не були розголосу в Європі. Нам потрібен подальший поступ. Не зводьте питання вибіркового правосуддя до проблеми окремої особи чи кількох осіб. Я бачу небезпеку в тому, що це питання розглядають так, наче перетягують мотузку, ніби це гра. Не відкладайте зміни, не чекайте до останнього. Це потяг, у який в останній момент ви можете просто не потрапити. Бо час не добігає кінця.
Час уже збіг. Щодо перспектив західної інтеграції, німецький дипломат Гідо Вестервеллі зазначив, Німеччина готова підтримати впровадження безвізового режиму з Україною у довгостроковій перспективі. Та представник України при ЄС зауважив, до саміту Східного партнерства у Вільнюсі Україна навряд чи встигне виконати умови для пом'якшення візового режиму. У нас є певні проблеми, котрі складно розв'язати. Для цього потрібне терпіння. І хочу додати, що для України ця угода теж не буде подарунком. Це наслідок дуже болісних, дорогих реформ. Але ми готові йти вперед, навіть попри зовнішній тиск, а часом навіть погрози. Тим часом єврокомісар Штефан Фюле наголосив на економічних перспективах євроінтеграції. З його слів, зона вільної торгівлі з ЄС даватиме Україні щорічний приріст ВВП більш як на 6%. Також Фюле зазначив, що високі вимоги щодо ефективних реформ у ЄС існують і до інших країн східних партнерів Євросоюзу. Ми хочемо побачити підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі. Ми хочемо розпочати такий самий процес для Молдови та Грузії. А з боку країн-партнерів ми хочемо побачити практичні зміни у ключових галузях, таких як освіта, транспортна інфраструктура та модернізація сфери послуг. Прихильники Юлії Тимошенко поновили цілодобове чергування під лікарнею «Укрзалізниці» у Харкові. Вони мають намір чергувати доти, доки екс-прем'єра не звільнять. Сьогодні друга річниця від дня оголошення вироку Юлії Тимошенко. Саме тому сьогодні організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вирішили поновити свою постійну присутність під лікарнею. Уже прибули активісти з Харкова, Кривого Рогу, Луганська. Пізніше до них приєднається Дніпропетровськ. Чергування розписане по тижнях. Один тиждень – одна область, інший – друга. Люди сподіваються, що найближчим часом екс-прем'єрку відправлять на лікування до Німеччини. Але побоюються, що під час її перевезення може статися якась провокація. Активісти впевнені, що з лікарні екс-прем'єра вивозитимуть уночі. Можливо, навіть уже сьогодні. Ми чекаємо кожного дня, що все ж таки влада, знаєте, російською сказати, одумається і виправить свою помилку, ту, яку зробила 11 вересня, 2 роки по тому. Да? В нормальній європейській країні нема такого, що людина незаконно засуджена. І коли ти чуєш, що говорять, немає юридичних підстав її звільнити, а які ж юридичні підстави було її посадити? Якщо таким чином розправляються зі своїми політичними опонентами, то це не є правильно. Тому що опоненти повинні сідати за стіл переговорів і проводити дебати, а не закривати заграти. Підтримка реформ у сфері юстиції врешті запрацювала. Проект бюджетом у понад 8 мільйонів євро відкрили представництво ЄС та Міністерство юстиції. Проект Європейського Союзу передбачає кроки до реформування судової системи і правоохоронних органів після прийняття нового кримінально-процесуального кодексу. Директор з питань розвитку співробітництва Європейської комісії зазначив, основна мета європейської сторони – сприяти у розбудові української юстиції. Якщо ЄС готовий давати кошти, то вимагатиме відповідних дій з боку України. Ми не просимо Україну бути більшим ангелом, ніж ми самі. Європейський Союз надає значні кошти для реалізації програм бюджетної підтримки і, відповідно, хоче обміняти це на ряд певних критеріїв. І ці критерії також мають визначити не лише ми, а громадянське суспільство. Цей проект уже отримав фінансову підтримку від Європейського Союзу. Працював він в Україні у 2010-2012 роках. Тоді розмір фінансування сягав 11,5 мільйонів євро. Проте помічник міністра юстиції Максим Райко роз'яснює, що Україна отримує лише технічну допомогу у вигляді аналітики від європейських експертів, а фінансування має консорціум європейських експертів. Технічна допомога заключається в тому, що Міністерство юстиції отримує результати досліджень з боку європейських експертів. А фінансування отримує консорціум європейських експертів, а не українська сторона. Далі наш випуск продовжить Юлія Куценко зі своєю рубрикою, присвяченою європерспективам України. Юлія, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, колеги. До саміту Вільнюсі лишилося вже 48 днів. Асоціація з Євросоюзом обіцяє Україні докорінні реформи мало не в усіх галузях, зокрема і енергетичній. Що саме зможе зробити з нашою енергетикою угода про асоціацію, поговоримо вже за кілька секунд. Енергетика – чутлива тема для кожної держави, а особливо, якщо йдеться про Україну. З її надзвичайно енергоємкою економікою, дорогим російським газом, застарілим обладнанням і постійною загрозою зростання цін на газ та світло. Не кажучи вже про такі системні проблеми, як монополізація ринку та його майже тотальна корумпованість. Що з усім цим зможе зробити угода про асоціацію, поговоримо з Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, дякую, що прийшли. І перше питання, на вашу думку, наскільки суттєво асоціація зможе змінити ситуацію в нашій енергетиці? Да, вітаю вас. Ну, насправді, як у всіх речах, є плюси і мінуси свої. Тому, в принципі, можна говорити про те, що плюсом, коли Україна дійсно приєднається до Європейського Союзу, хоча б у вигляді певної асоціації, то є велике сподівання і надія, що сюди підуть дійсні інвестиції, багатомільярдні, які можна скеровувати, по-перше, на модернізацію газотранспортної системи України, на модернізацію лінії електропередач, які також вже зношені в більшості на 60%, на модернізацію теплових електростанцій, які також потребують ремонту, які на 90% зношені. Можливо, виділення кредитів або, знову ж таки, інвестиційні кошти на побудову нових атомних блоків, тому що практично всі блоки сьогодні, їх треба продовжувати, їх діяльність, тому що їхній термін експлуатації сьогодні вже добігає кінця, отже 12, 13, 14 рік, їх треба продовжувати. Безумовно, буде легше вирішувати питання, коли і буде Європейська асоціація з транзитом російського газу. Тому що, зрештою, якщо раніше Європейський Союз постійно уникав, я би так сказав, участі в переговорах України і Росії, то нині він тоді вже буде, я би так сказав, все-таки повноправним учасником і зможе вже бути зацікавленим в тому, щоб дійсно вступати в переговори і певним чином, можливо, навіть тиснути на Росію, домовлятися з нею про те, щоб через Україну йшов все-таки транзит, а не зменшувався до рівня 30-40 мільярдів кубометрів газу. Тобто, образно кажучи, відсовуючи на задній план південний потік, північний потік. Це такі моменти. Так само, до речі, велике значення має відновлювана енергетика, яку Європейський Союз сам ставить цілі 20%, і Україна так само взяла на себе зобов'язання. І, тобто, тут так само слід очікувати інвестицій. Але є якби і негативна сторона. Негативна сторона – це те, що чи знайдуться такі кошти. Європейський Союз сьогодні сам знаходиться, перебуває в кризі. Він не буде в такій кризі вічно, але ми не можемо сказати про те, що не буде певний час, 10, 15, 20 років, сам Європейський Союз країни потребувати фінансових коштів. І Україна буде остання в черзі на отримання цих грошей. Ми бачимо приклад 2009 року, коли Брюссель обіцяв 5 мільярдів доларів на модернізацію ГТС. Так, цих грошей ми й досі не побачили. Навіть 300 мільйонів доларів першопочаткових обіцяних. Другий момент так само негативний – це те, що українським споживачам, населенню, нам з вами доведеться платити європейську ціну за енергоносії. Це дуже важливий момент, тому що сьогодні ціна, найдешевша ціна, якщо у нас сьогодні люди платять 100 доларів за газ, за тисячу кубометрів газу, то найнижча ціна наших сусідів – це приблизно десь 300-400 євро, починаючи в Румунії, Прибалтиці, а чим далі на захід, то там доходить ціна і до 1200 євро, і до 1500, як в Швеції, в Данії може бути. Це дуже ключове питання і дуже болісне. Тобто, знову ж таки, дотувати Європейський Союз українських споживачів не буде. Тобто, він не буде виділяти мільярди, десятки мільярдів євро Україні, щоб вона підтримувала перехід, перехідний етап. А перехідний етап може затягнутися, як ви можете уявити собі, не на один рік, а на десятки років. Так само питання в тому, що чи дійсно українське законодавство, українське юридичне право, воно зможе, я би так сказав, знайти компроміс з європейським. Тому що це дуже складне питання, міжнародне право, і Україні важко сьогодні імплементовувати прийняті на себе зобов'язання другого, третього енергетичного пакету. І чи ми зможемо їх виконувати? Європейські країни не виконують їх. Із 17 країн лише дві виконують. 15, проти них Європейська комісія готова подавати в суд на них. Тобто Україна стане 16-ю, на яку будуть подавати, тому що ми не зможемо виконати їх. І це буде також, напевно, таким каменем спотикання, конфлікту між Україною і ЄС.
Тому, безумовно, таким головним моментом, я вважаю, що все-таки плюсом, може бути те, що все-таки прийдуть інвестиції і налагодиться співпраця з Росією, тобто в тому плані, що менше буде конфліктів, в плані якраз розвитку енергетики. А мінусом, безумовно, суттєвим є те, що українські споживачі, вони змушені будуть платити шалені європейські ціни, і більше того, доведеться дуже вчитись швидко економити. Бо ми сьогодні так і не навчилися економити ні газ, ні електроенергію, і не бути енергоефективними. Ну, це дуже корисні навички, вміти економити. Але скажіть, поясніть, будь ласка, якщо угода про асоціацію означає збільшення конкуренції і прозорі правила гри на енергетичному ринку, можливо, це навпаки означатиме зменшення цін на енергоносії для споживачів, чи ні? Ну, поясніть, на жаль, будь ласка, цей механізм. Я вас розчарую. Вони не будуть змінюватись, тому що сьогодні, повторюсь, українці платять найменшу ціну за електроенергію, це 28 копійок за 1 кВт, і найменшу ціну за газ, це 800 гривень, 100 доларів за 1000 кубометрів. І всі європейські країни платять вищу ціну. Лібералізм – правильно, конкуренція – правильно. Україна також готується прийняти закон про електроенергетику, про функціонування ринку електроенергетики. Там планується, що буде перехід від оптового ринку, який нині є, до ліберального двосторонніх контрактів, до біржі. Але Польща, наш сусід, інші європейські країни, вони сьогодні за 7 років, коли у них вже діє такий спільний ринок, я би так сказав, вони його і не зробили спільним, тому що їм дуже важко адаптувати і законодавство, і просто, образно кажучи, правила гри кожної країни на ринку енергетики, електроенергетики з усіма іншими членами Євросоюзу. Тому Україна зі своїми тими проблемами, що я до того перечисляв, які потребують модернізації, тобто застаріле обладнання, зношене, енергоємне дуже. Більше того, забув згадати про те, що також постане проблема величезна зменшувати викиди СО2, яких у нас теплові електростанції шалену кількість викидають. А знову ж таки, щоб їх модернізувати, поставити системи очистки сучасні, вуглецеві, це коштують, це обійдеться мільярди доларів. Тому повторюся, що, скоріше за все, такого відразу стрибка не буде. І той же ж конкурентний ринок, який, можливо, до нас і прийде, і ми його почнемо самі будувати тут. Але якщо європейські розвинуті країни будують його 7 років і ніяк не добудують до ідеалу, то нам дуже далеко ще довго до цього йти. Зрозуміло. А якщо ціни все ж таки зростуть? На енергоносії. Наскільки, наприклад? Ясно, чи це буде не одразу після Вільнюсського саміту? Ще буде ратифікація, імплементація? Ціни будуть зростати. Чого боятися? Ну, наскільки сильно боятися? Споживачам, власне, в першу чергу треба боятися, точніше не боятися, а очікувати і готуватися, вчитись вже зараз економити енергоносії, тобто і платити за них ринкову ціну. А наскільки суттєво? Ну, дивіться, якщо ми сьогодні платимо 800 гривень за 1000 кубометрів, той же Світовий банк сьогодні озвучив вже офіційну їхню позицію. І те, що Нафтогаз раніше ще пропонував, що мінімальна ціна має бути сьогодні вже 1500 гривень за 1000 кубометрів для населення. А реальна ціна, щоб розвивати мережі, щоб вистачало грошей на модернізацію, внутрішніх грошей, тобто фактично наших з вами, щоб ми давали облгазам, іншим всім структурам, які нас обслуговують, то має бути ціна близько 3000 гривень. Це от якраз цих 300 євро, яких сьогодні платить Румунія, яка практично так вважається ніби членом ЄС, але ще й також дуже багато треба працювати. І електроенергія так само, там приблизно сьогодні 28 копійок, вже ціна має бути гривня, вже підприємства не витримують і споживачі, тому що фактично дотує, держава дотує щороку 40 мільярдів гривень іде на дотацію, 4 мільярди євро на дотування. Тобто, а якщо тепер підніметься до об'єктивної, до гривні в 3 рази, помножте 4 на 3, це буде 12 мільярдів євро. А те, що реальна ціна для споживачів за електроенергію, яку ми тут всі споживаємо з вами, має складати як мінімум десь 2 гривні, 20 євроцентів. І тільки тоді ми зможемо модернізувати самі все обладнання, всі ЛЕПи, лінії електропередач, атомні електростанції, теплі електростанції. Це тоді треба 20 мільярдів євро дотацій щороку. Ну, але поки цього не зможемо робити, ми будемо розраховувати на гроші Євросоюзу, я так розумію. Будемо сподіватись. Власне, асоціація дає таке сподівання, що Європа буде нас підтримувати. Ну, жарти жартами, але дійсно, якби головний момент – це те, що принаймні Європейський Союз не лише на стороні і буде виконувати свої зобов'язання. В першу чергу, звичайно, цікавить, як казали в відомому фільмі, не вчіть життя, поможіть матеріально. Тобто буде все-таки сприяти Україні в матеріальному плані. Дякую. А я хотіла ще запитати з приводу прозорих правил гри, до яких нас підштовхує угода про асоціацію Євросоюз. Чи означатиме це знищення монополії на ринку енергетики?
І як до цього, наприклад, можуть поставитись українські монополісти або, що не менш важливо, російські? Ну, дивіться, в газовій сфері у нас монополізм вже практично не існує, тому що газ постачають як споживачі, як той же ж «Нафтогаз» купує в Росії, так той же ж «Остхім» купує у того ж «Газпрома» паралельно інші компанії, той же ж «ДТЕК», наприклад, «ВТЕК», вони купують у європейських компаній і шляхом реверсу постачають. Тобто ринок вже лібералізований. Угу. Промисловим споживачам постачають так само різні компанії. Тобто, по-другому, хто знаходить дешевший ресурс і домовляється, той і поставляє його. Дійсно, проблема в тому, що, що в електроенергетиці більша проблема, що там поки що закон не прийнятий, там існує далі оптовий ринок, це вже така більш глибша, все стікається в один котел і далі потім розподіляється. А ліберальний ринок, демократичний, скажімо так, він передбачав би те, що мають бути двосторонні контракти або біржа, там, де ти як виробник електроенергії постачаєш, і потім будь-хто, і ви, і я можемо прийти і купити собі стільки, скільки нам треба електроенергії, уклавши відповідний договір. Безумовно, за умов України жити десятиріччями в режимі корупції, домовленості «я, ти, моя сім'я» і так далі, то в цьому плані буде дуже важко якби налагоджувати правильні, як ви кажете, чесні правила гри. Тому, можливо, Європейський Союз буде в цьому плані сприяти, в тому, в тій навіть сфері, що буде виділяти якісь додаткові фінансування і кошти, щоб, ну, щоб контролювати, принаймні, цей процес. Тому що вони контролюють всюди. І в тій же ж Польщі, наприклад, це, щоб розуміли, всі навіть фінансова підтримка ЄБРР, Європейського інвестиційного банку, інших фінансових інституцій, вони обов'язково є контролюючі органи, які слідкують за тим, як тратяться ці гроші. Тому і в Україні буде таке. Так. Дякую вам дуже за цю розмову. Сподіваюсь, продовжити її в цій ж студії через деякий час. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Ну, а ми в подальших випусках продовжимо досліджувати, яким чином угода про асоціацію з Україною, якщо вона все ж таки буде підписана в Вільнюсі через 48 днів, вплине на життя українських користувачів. Колеги. Дякуємо, Юлія. Це була Юлія Куценко з рубрикою про євроінтеграційні перспективи України. Далі у випуску ми розкажемо про такі події. Нобелівську інтригу 2013-го врешті розкрито. Премію миру вручили організації з заборони хімічної зброї за її зусилля в Сирії. Робота американського уряду все ще заблокована. США заспокоюють закордонних інвесторів, кажучи, це явище тимчасове. Ліки від Альцгеймера, схоже, винайдено. Британські учені запевняють, що знають, як зупинити відмирання мозкових клітин. Головна інтрига Нобелівського тижня розкрита. Премію миру вручили організації із заборони хімічної зброї. Нагороду присудили за зусилля установи в Сирії. Тема застосування отруйного газу зарину під час громадянської війни у цій країні була однією з головних у серпні і вересні. Разом з дипломом лауреата і золотою медаллю головний миротворець року отримає 1 250 000 доларів. Більше подробиць знає наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Розповідай. Вітаю, колеги. Претендентів на Нобелівську премію миру цьогоріч було більше 200. Серед них і Білл Клінтон, Володимир Путін, Едвард Сноуден та навіть соціальна мережа Фейсбук. Однак абсолютною несподіванкою для світу та букмекерів стало присудження премії Організації заборони хімічної зброї. Нині ця структура займається знищенням хімічних арсеналів у Сирії. Урочисте вручення нагороди відбудеться в норвезькій столиці Осло 10 грудня, в день смерті Альфреда Нобеля. Норвезький Нобелівський комітет вирішив присудити цьогорічну Нобелівську премію миру організації із заборони хімічної зброї за величезні зусилля з ліквідації хімічної зброї. Вона була застосована незлічену кількість разів і урядами, і терористами. У 93-му конвенція заборонила використання та зберігання хімічної зброї. Конвенція увійшла в силу у 97-му. З тих пір організація із заборони хімічної зброї втілювала її в життя. Однак операція в Сирії тільки-но почалась. Виходить, премію вручили авансом. Устаткування для виробництва хімічної зброї там планують знищити до початку листопада цього року, а всі хімічні арсенали – у першій половині наступного. Тим часом в Дамаску новина про вручення Нобелівської премії миру також спричинила неабиякий резонанс. Опозиція заявила, що нагороду присудили ні за що. Мовляв, дана організація не вберегла громадян від хімічної атаки у серпні – а нині лише ухвалює непотрібні документи.
Мені здається, це досить іронічним. Присудження Нобелівської премії миру організації із заборони хімічної зброї не вбереже Сирію. Ми маємо зупинити кровопролиття. Однак поки міжнародна спільнота нічого не зробила для цього. Кожні дві години в Сирії помирає дитина. Кожен день війни забирає понад 100 людських життів. Не знаю, як ця премія допоможе щось змінити. Нині учасниками цієї організації є 189 держав. 14 жовтня Сирія офіційно стане 190-м учасником. Однак опозиційні сили не вірять, що це допоможе зупинити режим Башара Асада та не дозволити йому здійснити чергові хімічні атаки у майбутньому. Колеги? Дякуємо, Марія. Це була Марія Клюк, яка розказала про те, що Нобелівську премію миру вручили організації із заборони хімічної зброї. Міжнародна організація Human Rights Watch звинувачує сирійських повстанців у вбивстві 190 мирних мешканців лише за серпень. І ще понад 200 осіб повстанці взяли у заручники, твердять в організації. Більшість загиблих були селянами і підтримували президента Башара Асада. За даними Human Rights Watch, у серпні розправу над ними учинили бойовики близькі до Аль-Каїди. Правозахисники переконані, що це чи не перше вагоме свідчення злочинів проти людства, які чинять сирійські повстанські угруповання. Громадянська війна в Сирії триває уже 2,5 роки. За цей час вона забрала життя більш як 100 тисяч людей. Теракт біля шведського консульства у Лівії. Авто, начинене вибухівкою, підірвалося поблизу дипломатичного представництва Стокгольма у лівійському місті Бенгазі. Унаслідок вибуху зруйновані фасад консульства і сусідні будинки. Про людські жертви поки невідомо. Відповідальність за теракт ніхто не взяв. Це вже друга атака на посадовців у Лівії за останні два дні. Напередодні бойовики взяли в заручники прем'єр-міністра Лівії у відповідь на операцію захоплення одного з лідерів Аль-Каїди, яку здійснили цими вихідними американські війська. Біля берегів Лампедузи знайшли тіла всіх потонулих мігрантів. Загинули 309 вихідців із Африки, 155 врятувалися. Трагедія сталася 3 жовтня. На кораблі, що перевозив нелегалів, почалася пожежа. Човен пішов на дно за кілометр від італійського острова Лампедуза. Ця катастрофа спричинила бурхливі дискусії серед європейських чиновників. Вони заговорили про зміни в міграційному законодавстві. Глава Єврокомісії Жозе Мануель Барозу у середу особисто відвідав острів, аби вшанувати пам'ять загиблих. Він також повідомив про виділення Італії 30 мільйонів євро для боротьби з нелегальними мігрантами. Палестинці убили ізраїльтянина на західному березі річки Йордан. Ймовірними винуватцями нападу поліції назвали бойовиків одного з радикальних палестинських угруповань. Чоловіка до смерті забили у власному будинку. Також постраждала його дружина. Це не перший випадок нападу на ізраїльтян на західному березі річки Йордан. Так у вересні у місті Хевроні застрелили ізраїльського військовослужбовця. Армія Ізраїлю запідозрила у нападі палестинського снайпера. Але знайти його правоохоронцям не вдалося. Тим часом, за неофіційною інформацією, прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху за кілька днів має зустрітись із главою Палестинської національної адміністрації Махмудом Аббасом. На проведенні зустрічі вже тривалий час наполягають США, які усіляко сприяють вирішенню ізраїльсько-палестинського конфлікту. Закордонним інвесторам не слід хвилюватися через бюджетну кризу у США. Про це заявила міністр торгівлі Сполучених Штатів Пенні Пріцкер, перебуваючи з офіційним візитом у Малайзії. За її словами, так зване закриття уряду – явище тимчасове, і боятися його не варто. Тим часом, напередодні ввечері, переговори між демократами і республіканцями щодо збільшення стелі держборгу провалились. Сторони мають менше тижня, аби дійти компромісу. У гіршому випадку, 17 жовтня гроші у Вашингтоні закінчаться, і США будуть вимушені оголосити технічний дефолт. Я вірю, що більшість інвесторів розуміють, що дана ситуація тимчасова. США так само пропонують низькі ціни на паливо, високопродуктивну робочу силу та прозоре законодавство. Що стосується учорашніх переговорів, то вони були вкрай важливі, адже говорять про початок зрушень і, можливо, сторонам вдасться домовитись вже незабаром. У Львові врешті знайшли тіло дворічного хлопчика, котрий напередодні упав у каналізаційний колектор. Тіло дитини виявили аж за 1,5 кілометра від місця, де він зник, на глибині 30 метрів. Малюка протягом двох днів шукали понад сотню людей. Раз за разом прочісували одні й ті ж ділянки, але безуспішно.
Батьки та родичі не розходилися з місця події. У телефонному режимі вони навіть долучили до пошуків екстрасенсів. Але все це не давало результатів. Для відстеження течії каналізаційного тунелю рятувальники кинули в люк муляж такої ж ваги – 12 кілограмів. Те, що хлопчик буде живий, вони не давали жодних шансів ще вчора. З неофіційних джерел стало відомо, що зниклого хлопчика звати Дмитро Кравченко. 10 жовтня він уперше пішов до дитсадка, там йому не сподобалось, і бабуся забрала його раніше. Трагедія сталася за 200 метрів від садочка. Хлопчик випадково наступив на люк, ляда повернулася, і дитина зникла під землею. Буквально 15 хвилин по третій рятувальники таки натрапили на тіло дитини, знайшли його у колекторі на вулиці Роксоляни. Орієнтовно 1,5 кілометри від місця падіння. Вони вже тричі прочісували цей відрізок, цей каналізаційний колектор, але тільки зараз натрапили. Ну, скажеться, що там дуже сильні замулення і що нічого не видно. Знайшли тіло у воді глибиною десь 30 сантиметрів. Кажуть, що тіло замулило. Ось, і, власне, це стало причиною того, що чому вони не змогли його знайти. Тому що це так, як в'язке болото, бруд, і тіло просто замулило. Знайшли кров на вушку хлопчика. І, мабуть, ну, це просто припущення, що він загинув, в принципі, при падінні. Тому що він упав з висоти 6 метрів колектора. Це є висота триповерхового будинку. І потім його дуже швидко понесла вода. Течія була десь орієнтовно 2 метри на секунду. Тіло хлопчика витягли, батьки, очевидці, є на місці події, і батьки категорично проти щось коментувати, не дозволяють знімати ані тіло, ані так, хіба ще здалека місце події. Комунальники наразі виправдовуються, мовляв, не встигають полагодити усі пошкоджені люки. Прокуратура Львова вже почала перевірку. Звернення щодо обстеження дорожньої мережі вже направили у Державтоінспекцію. Одночасно прокуратура вимагає провести службову перевірку і інвентаризацію каналізаційних люків. За фактом службової недбалості посадових осіб комунального підприємства «Львівводоканал», на балансі якого перебуває колектор, вже розпочато кримінальне провадження. У врадівській справі суд четвертий день поспіль допитує свідків. Сьогодні на запитання відповідали як колишні, так і нинішні працівники врадівського управління міліції. Адвокати потерпілої сторони, як і сама Ірина Крашкова, кажуть, свідки намагаються створити алібі обвинуваченим Євгену Дрижаку і Дмитру Поліщуку. Утім, поки безуспішно, адже всі вони дають нібито нелогічні свідчення. У суді вже завершили розглядати епізод зґвалтування. Допити тривають у закритому режимі. Досі на засідання не пускають журналістів. Крім того, суд заборонив свідкам розголошувати інформацію, озвучену під час розгляду. Очікується, що сьогодні буде завершено допит свідків, запрошених прокуратурою. З 10-го ранку допитують колишніх і діючих співробітників Радіївської райвідділу міліції, колишніх товаришів по службі і підсудних у кримінальній справі. За словами адвокатів, постраждали самою Крашковою, ті намагаються створити їм алібі. До перерви були допитані два колишніх товариша по службі підсудних. Один свідок вже звільнений з органів, інший продовжує там працювати. Зі слов потерпілої та її адвокатів, свідки намагаються своїми свідченнями створити алібі обвинуваченим Дрижаку і Поліщуку. Проте поки їм це вдається без особливих успіхів, тому що їх свідчення нелогічні. Наприклад, один зі свідків каже, що бачив Дрижака в той вечір у райвідділі, а потім каже, що спав у той час, коли Дрижак був на чергуванні. Нагадаю, що це четвертий день слухання кримінальної справи по врадівським подіям. Допити тривали у закритому режимі. У суді вже завершили розглядати подробиці по епізоду зґвалтування, проте журналістів все одно не пускали до зали засідання, незважаючи на клопотання потерпілої і журналістів. Крім того, суд заборонив свідкам розголошувати інформацію, озвучену в залі суду. На Закарпатті селяни на знак протесту перекрили дорогу. З 8 ранку рух у 4 важливих напрямках заблокували жителі Іршавського району. У такий спосіб вони протестують проти жахливого стану доріг, які роками не ремонтуються. На дорогу люди викотили мікроавтобуси і кілька легкових авто. За приблизними підрахунками, у блокуванні дороги взяли участь близько 200 мешканців. На Закарпатті селяни на знак протесту
Тиждень тому громада сіл звернулася з відкритим листом до голови Закарпатської облдержадміністрації Олександра Ледиди з проханням втрутитися у ситуацію і ще до морозів почати ремонт траси. Утім, відповіді так і не отримала. На знак протесту люди і заблокували дорогу. На дану годину рух транспорту поновлено. Громадські активісти домовилися з владою, дали їй тиждень, щоб та почала ремонтні роботи на ділянці. Погрожують, якщо за цей час роботи не почнуться, їх акція перейде у безстрокову. Ліки від Альцгеймера, схоже, винайшли британські науковці. Учені з університету Лестера запевняють, їхня розробка може зупинити відмирання мозкових клітин. Регрес у мозку виникає після того, як клітини перестають виробляти захисний білок. Це призводить до втрати пам'яті та порушення мислення, симптомів хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Дослідники здійснили перші тести ліків на мишах із подібними захворюваннями. Результати їх приголомшили. Препарат відновлює продукцію білків у мозку і зупиняє розвиток хвороби. Утім, дивовижні ліки мають і згубні побічні ефекти – діабет та втрату ваги. Тому перед випуском препарату у масовий продаж британським науковцям іще належить здійснити небайдужу роботу із вдосконалення свого винаходу. І ще пройде багато часу перед тим, як цей препарат з'явиться на полицях аптек. Ми сподіваємося, це займе в нас 5-10 років. Так, можливо, тоді люди зможуть отримати ці ліки. Далі у випуску його продовжить Василь Полотай. Василю, вітаємо тебе. Розповідай, що цікавого відбулося на цей момент у спортивному житті України і світу. Добрий вечір, колеги. Всі ми подумками зараз у Харкові, де о 21-й годині пролунає стартовий свисток, який сповістить нас про те, що розпочався черговий поєдинок збірної України в рамках відбору до Чемпіонату світу 2014 року. Ми граємо з командою Польщі і у випадку перемоги ми суттєво зміцнимо наші позиції в групі H, де підопічні Михайла Фоменка зараз посідають другу сходинку і тільки на одне очко відстають від збірної Англії. Ну, по-перше, якщо ми переграємо Польщу, буде відчеплена сама польська збірна у боротьбі за вихід на Чемпіонат світу. По-друге, у нас залишиться ще поєдинок проти команди Сан-Марино аутсайдера. Серед втрат перед цією грою у нас тільки дискваліфікація захисника Олександра Кучера, замість якого, скоріше за все, в центрі оборони зіграє Ярослав Ракицький. У суперника є много сильних сторон. Ну і, як звичайно, знати – це одно. А виконати, зробити – це зовсім інше. Тому що на футбольное поле будут выходить, значит, в стартовом составе, значит, как с одной стороны, как и с другой стороны, там, значит, 11 человек, ну, будут замены. И дай бог, чтобы, значит, каждый выполнил то, что от него будет требоваться. Збірна Польщі свідома того, що шансів на загальний успіх в групі у неї небагато, але поки вони є, треба за них чіплятися. Критичних кадрових втрат у Вальдемара Форналіка майже немає. Відсутній тільки захисник Борусі Лукаш Піщик, а ось зірковий тандем дортмундців Роберт Левандовський та Якуб Блащиковський рвуться у бій. Викликаний до збірної півзахисник Севастополя, який добре знає українців, Маріуш Левандовський. Футбол – це гра, де завжди треба добре думати головою, але це не означає, що усе залежатиме від когось конкретно. Вся команда вивчила суперника, і ми знаємо, як обіграти Україну. У Лондоні провела своє тренування перед поєдинком проти Англії команда Чорногорії. Всі українські вболівальники, як і тренерський штаб, як і футболісти, як і всі ми хочемо, щоб у цьому поєдинку, власне, була нічия. Ну, в гіршому випадку, хоча б Чорногорія перемогла, однак не Англія. Зробити це буде чорногорцям надзвичайно складно. У тренера Бранко Барновича величезні кадрові проблеми. Не можуть зіграти через травми в ключовому матчі захисник Марко Баша, півзахисник Міодрах Пекович, голкіпер Младен Божевич під питанням участь Міодрах Драга Джудовича. Все це гравці основи. Допомогти в такій ситуації може тільки шалена мотивація тих, хто залишився. Це мрія для нас і для нашої країни – грати на чемпіонаті світу. Англія грала на багатьох світових чемпіонатах і навіть на Євро. Ось чому ми такі вмотивовані на цей поєдинок. Адже ми повинні зробити це для нас і для нашої країни.
Ще раз згадаємо турнірне положення перед двома ключовими поєдинками Україна-Польща та Англія-Чорногорія. Англія в групі H на першому місці, у неї 16 очок, на одне менше має Україна та Чорногорія, але у представників Балкан немає гри із Сан-Марино, на відміну від підопічних Фоменка. Найгірші шанси на вихід з групи має природньо Польща, у нашого суперника 13 очок і не претендують ні на що тут Молдова та Сан-Марино, які за півгодини у Кишиневі розпочнуть між собою один із поєдинків групи. Поки у футболі грають збірні, гандбольні чоловічі команди грають групові етапи Ліги чемпіонів. Вчора у Угорщині грала наша команда «Запорізький Мотор», яка, на жаль, поступилася в Веспрему з рахунком 27-44. Все-таки поки що команда Сергія Бебешка залишається на другому місці в групі А. Три очки після трьох поєдинків. Це була перша поразка за три гри. І ми чекаємо на інші результати цієї групи. Ну а ще один представник, цього разу вже жіночий гандбольний клуб «Карпати» з міста Ужгород. Сьогодні вирушили до Каунаса, де гратимуть свій другий поєдинок другого етапу раунду відбору до Кубка ЄГФ. Команда готувалася напередодні в Ужгороді, провела тренування, свідками якої стала і наша знімальна група. Підопічні Бориса Петровського зіграють проти місцевого Жальгіріса в неділю. В першому матчі, котрий вихідними пройшов в Ужгороді, українки були сильнішими за литовських суперниць. Фінальна сирена тоді зафіксувала перемогу нашої команди 28-23. П'ять м'ячів в сучасному гандболі перевага не дуже велика, тож у рідних стінах Жальгіріс, звичайно, спробує відіграти відставання. Ми граємо на перемогу, і ясно, що не можна попадати під стиль гри тої команди. Тому що, якщо вони грають в своєму стилі, це їм вигідно. Треба, звісно, диктувати свої умови, свою тактику. І я думаю, що вона може принести нам успіх. Оптимізму додає й той факт, що в команді майже немає травмованих, тому сьогодні, в п'ятницю, довечері, команда відправляється в не дуже простий нічний переїзд до Литви автобусом через територію Словаччини та Польщі, аби робити тільки одну зупинку на кордоні, власне, в Ужгороді. А напередодні Карпати провели підсумкове тренування, дівчата відпрацювали всі тактичні задуми, які запропонував їм головний наставник. Ми подивилися відео, пару раз його дивилися, зробили певні висновки, подивилися. Якщо до того часу ми не знали, що це за команда, то цей раз ми вже побачили їхні схеми, їхні комбінації. Суперник Карпат, Жальгіріс, команда напівпрофесіональна. Серед молоді, яка грає під керівництвом відомого в минулому литовського гандболіста Ентоні Скарбалюса, дуже багато студенток. Завдання в Ужгороді тільки одне – пройти далі. Інший результат для чемпіона України стане неприємністю. Не вдалося хокейному клубу «Молода гвардія», який виступає у молодіжній хокейній лізі, і вдруге переграти воскресенський «Хімік». Так уже вийшло, що волею календаря із воскресенцями довелося грати двічі на арені «Дружба». Але якщо у першому поєдинку взяли гору над росіянами 6-3 в середу, то в другій зустрічі вчора очками підопічні Олександра Годенюка не розжилися. Українці першими пропустили, однак на якийсь час виправили ситуацію після влучних китків ляльки та Морозова. Та на більше українських юних хокеїстів не вистачило. Гості ж натомість закинули ще тричі. 4-2 перемога «Хіміка». «Молода гвардія» залишається із 22 очками у турнірній таблиці вже після 14 ігор. Ну а за 20 хвилин свій поєдинок на арені «Дружба» розпочне головна команда України – хокейний клуб «Донбас». Прийматиме «Загребський Медвещак». Команда-дебютант континентальної хокейної ліги, складена переважно із вихідців північноамериканського хокею. Хорватів, власне, там дуже мало. І команда, яка має дуже серйозну безпрограшну серію, відстає від «Донбаса» тільки на 2 очки. Поєдинок буде цікавий, результат вже ввечері. Колеги, вам слово. Дякуємо, Василю. Далі на ТВА сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Розповідай. Привіт, колеги. Вітаю глядачів телеканалу TVI. Синоптики обіцяють, що 12 та 13 жовтня в Україні буде теплим і майже сонячним. Принаймні, на більшості територій нашої країни буде без опадів. Синоптики кажуть, хіба що зранку та вночі тумани, які погіршать видимість на дорогах. Тож бабине літо триває, тому плануйте вихідні разом з родиною провести на природі. А я зараз вам розкажу, де саме. Тож на сході нашої
нашої країни вихідними. Очікується, повітря максимально прогріється до 16. Тепла буде без дощу і мінлива хмарність. На заході у Хмельницькій області у суботу дощитиме, у неділю буде хмарно та без опадів. А в Ужгороді у суботу до 23 з плюсом, в неділю дощ з грозою. Нарешті території мінлива хмарність і до 18 тепла в день. Взагалі-то у Львові сьогодні розпочався художній фестиваль тату, тому можете на уікенд відправлятися в це гарне місто. Тим більше, що крім фестивалю, там є на що подивитися. Планується досить таки цікава програма. Що стосується півночі країни, то тут буде переважно хмарно. У Сумах у неділю можливий дощ, і стопчики термометрів піднімуться до 14 тепла. На півдні, в день на вихідних до 16 у Севастополі та Сімферополі, в суботу сонячно і до 20 з плюсом. А ось в неділю небо затягне хмарами і буде до 15 тепла. У центрі України мінлива хмарність, стовпчики термометрів піднімуться до 15 з плюсом. Та опадів синоптики не обіцяють. У столиці вихідними буде переважно хмарно і до 15 тепла. Я б вам взагалі рекомендувала зупинитися хоча б на хвилинку і подивитися, що відбувається навколо, які яскраві дерева, які гарне забарвлення вони зараз мають. І подихати, звісно, свіжим повітрям, адже це дуже таки корисно. Тож, вихідні плануйте, як я вам і обіцяла, провести на природі і залишайтесь поруч з нами на каналі ТВАЙ. Колеги! Дякуємо, Іро. У нас на цю годину все. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Далі в ефірі нашого каналу дивіться програму «Окрема думка», а в 20-й годині сьогодні про головне у прямому ефірі. Ми ж побачимося з вами вже о 21-й. До зустрічі!